Ну що, друзі, ми продовжуємо. Ранок на М-студіо триває. І в нас в гостях наша колега, ведуча хвилі радіо Закарпаття ФМ Віруня Гавороня. Сьогодні будемо говорити про мега-грандіозний проект спільний хвилі Закарпаття ФМ, Світ ФМ і телерадіокомпанії М-студіо. Доброго ранку. Доброго ранку, шановні колеги. Знаєш, мені подобається, як ти представив, все нормально, мега-проект, все, настрій хороший. Насправді, ми вже говорили на початку нашого проекту, голосування нас тривало до 28 жовтня, у нас набралися учасники, я мала змогу з ними поспілкуватися, мала змогу десь поїздити, подивитися. Таким чином, у нас є, хлопці, візьміть мене на обші, бо я не можу на себе дивитися. О, так круто, дякую, люблю вас. Так ось. Сім учасників у нас вийшло в кінці. Дуже я жалкую за людиною, яка була з Міжгірщини. Це чоловік, який займається деревом. Ну, він робить unreal, такі, знаєш, нереальні речі, які дивують. І насправді я не могла в радіоефірі продемонструвати його роботу. Я ж можу теж взяти хоч що і сказати, що це я зробила. І такі в нього вийшли сімейні обставини. І на жаль, він випав в останній день з кількості учасників. Насправді у нас є сім учасників. Як ми формували? Ми формували так, щоб кожна людина займалася іншою справою, щоб було цікаво на неї подивитися, щоб це було аматорство, тобто не відома людина, тому що дуже багато було заявок таких людей, прізвища яких уже всім відомі, типу, ну чому б не поїхати на вікенд до Праги. Я нагадаю, що 16 листопада ми святкуємо День теле- і радіомовлення, а також зв'язку, і ми вирішили зробити такий спільний проект для того, щоб проявити таланти Закарпаття, які десь там є, але просто вони хочуть показати себе широко. Кому загалу, тим паче зараз у нас є інтернет, це не тільки Закарпаття, а це будь-де, і путівка у нас дуже правильна, до Праги. Де, як не у Празі, всі родичі живуть. Ти в будь-якому разі знайдеш з ким там поласувати філіжанкою кави, це 100%. Так ось, у нас є вікенд до Праги, це путівка, яку отримає переможець, а переможцем він може стати завдяки смс-голосуванню. Значить, у нас є сім учасників, географія наша велика, це Мукачево, це Ужгород, це Іршава, Іршава, це Тячів, це Виноградів. Все Закарпаття. Майже все Закарпаття, і звичайно, у нас є призглядацьких симпатій, ми не могли обійти осторонь соціальні мережі, тому що зараз можна нічого не говорити в соціальній мережі, щось визгнути, всі будуть знати. Так ось, головний приз – путівку до Праги. Це не просто путівка, це вікенд у Празі з однією ночівлею в хорошому готелі. Тому що багато думали, поки ти доїдеш туди, і потім вже треба повертатися назад і не побачити. Тільки ночівля і все, повертаємося. Так. Так ось, основний приз – це наш спонсор. Якщо автобуси до Праги, то це тільки Регабус, комфортне перевезення. І от вони дарують нам вікенд у Празі. Ну і є у нас приз глядацьких симпатій. Значить, якщо ви хочете голосувати сьогодні, найголовніше, сьогодні о 12-й годині починається голосування. У нас є сім учасників. Це хлопчик, який складає на швидкість кубіка Рубіка. Це дівчинка, яка дуже гарно малює. Їй 13 років, здається. Дуже гарно малює. Є у нас хлопчина з Ужгорода, який пише авторських пісень, дуже класно у нього це виходить, дівчинка з Мукачева, яка співає, якщо чесно, вона мене заворожила, вона переспівала Христину Соловій, як на мене, щоб наважитись, принаймні, співати Христину Соловій, переспівувати, то, треба бути впевнений. І чи вийшло в неї? Вийшло в неї. Так, є в нас жіночка з міста Тячів, яка займається гончарством. Чим здивував мене цей проєкт, що, ми думаємо, гончарство, знаєш, що уявила зразу фільм «Прізрак», Демі Мур, вони так сидять, в них так легко то виходить, у них виходить така гарна ця, що там у них, горщики. Коротше кажучи, не вірте, я не знаю, який то був дубль у них в фільмі, тому що насправді я спробувала, коли кажуть, що є гуманітарії, є ті, хто полюбляє математичні науки, типу, тобі не треба математику, якщо ти будеш займатися гончарством. Та нічого подібного, я тебе прошу. Там треба і геометрію знати, і сили мати, щоб на ту глину надавити, постійно тої води підливати, а якщо ви людина емоційно нестабільна, така як я, то це типу, ти починаєш там, обережно, ніжно, реально вона
відчуває твій настрій. І ти починаєш, ти щось хочеш, ну брум-брум-брум-брум, ти так. Я думаю, ну Вєра, ну давай ще раз. Ти опять знову починаєш почути, я думаю, що я не буду дубля в тебе, це вийшло. Мене взагалі не вийшло, я виліпила радіоприймач, хвилю нашу намалювала, ну, виліпила нашу хвилю 101.9, і мені обіцяли її в печі і привезти на 26 грудня, коли буде день народження радіо Закарпаття ФМ. Ну, коротше кажучи, це важка справа. І я в черговий раз впевнилася в тому, що всі професії, вони важкі, в них потрібно любити те, що ти робиш, це по-перше. А по-друге, потрібно ніколи не зупинятися і завжди вдосконалюватися. Так само пошиття, patchwork, це пошиття з клаптиків. Дівчина займається тим, що з клаптиків шиє сумки, ковдри і все решта. Ну, уявлення, вона каже, ну там в шафі щось завалялося, я типу відкриваю шафу, починаю вирізати, зшила там на машинці і в мене є ковдра. Ну, я думаю, ну круто, ну що там, типу, ну, чи треба кидати? Безвідходне производство, окей. В неї, коротше кажучи, на столі отака, як геометрична дошка, отака картонка. Там розкреслила, я не знаю, таблиця Піфагора, Менделєєва, все, що хочеш. І там шаг вправо, шаг вліво, просто розстріл. Тому що міліметр туди, і ти вже не вгадала, і в тебе не виходить орнамент, а це є неправильно. І от вона сидить, і от кожен трикутничок вирізає, потім обережно шиває. Ну, коротше кажучи, теж для емоційно стабільних людей, щоб тільки заспокоїтись. Хлопчик, який складає кубіка Рубіка, теж мене вразив, тому що... Скільки йому років, до речі? 13. 13 років. За скільки? Він складає його за 13 секунд, 14 секунд, здається. Але, ну, ти знаєш, справа не в тому, що він складає на швидкість, справа в тому, що це цікаве заняття, і настільки він вдосконалюється, що в нього тих кубіків Рубіків на даний момент 15, і вони всі різні. Я за свої 185 років не знала, що існує ще якийсь кубік-рубік, знаєш, ким 3 на 3 на 3. Не у формі куба. І там є тільки 4 кольори, і коли він показав там чорний, там де зверху менше, знизу більше, він починає це все називати. Вийшло так, що ще є такі змагання, де змагаються під водою, складаючи кубік-рубік, ногами. Ну, здається, світовий рекорд. Не дихаючи. Ви знаєте до слова світовий рекорд, скільки складання кубіка-рубіка? Ні, от якраз з язика зняла, хотіла запитати. 10, а ти скільки кажеш, Олена? Секунд? Я не знаю, на секунд 5. 4 секунди. А, я не секунд. 4 секунди, але ну я просто подивилася, реально, якщо захотіти скласти кубіка Рубіка, просто зрозуміти саму технологію, є вже за руки ці винайдена формула, де ти можеш подивитися і вже їх скласти. Але це займає, от у мене є знайомий, до речі, колега. Він складав кубіка Рубіка, це в нього зайняло 6 годин. Він дивився відеохостинг YouTube, і там є, ну, поетапно, як це потрібно скласти. Ну, це теж, як на мене, потрібно бути емоційно стабільним. Ну, це всі заняття, вони потребують, знаєш, якоїсь стійкості, терпіння. От такі всі. От заспівати пісню, будь ласка. Тюн-дюн-дюн-дюн, заспівав. Ага, заспівав. Тут тебе неправильна нота, тут ти сфальшивив. Та не хочу я співати взагалі. Віра, ти себе недооцінюєш. Можна ще провести, хто більше скаже слів за, я не знаю, за 2 секунди. Ну так, це ще попереду, це десь в мріях є. Ну так ось, і про всіх я розказала. Здається, про всіх. Ну от зараз у нас є 7 учасників, ми відзняли коротенькі такі ролики, є ті ролики, які ми знімали разом з телерадіокомпанією М-студіо, є такі ролики, які ми знімали безпосередньо в нашому радіо, ну, в нашій ефірці на радіо Закарпаття ФМ. І, коротше кажучи, у нас вийшло 7 таких невеличких роликів. Впродовж дня ви будете їх мати змогу бачити їх на телерадіокомпанії М-студіо, тобто в прямому ефірі вони десь будуть так закидатися хаотично. І що найголовніше, якщо ви хочете кого-небудь підтримати, буде йти ролик, а внизу ролика буде прізвище, ім'я людини, учасника і його порядковий номер. Їх є 7. У когось є номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Якщо ви хочете підтримати ту чи іншу людину, ви просто берете мобільний телефон і надсилаєте смс-повідомлення номер 2320, на початку код 1019, і потім номер учасника, якого ви підтримуєте. Таким чином, той учасник, який назбирав найбільшу кількість смс-повідомлень, отримує перемогу і путівку на проведення вікенду у Празі. Ще ми є в соціальних мережах, це вже ні для кого не таємниця. Якщо хочете дізнатися, які гості були, які гості будуть, якщо хочете сказати фе-фе-фе, бу-бу-бу, я це зовсім не люблю, або ж я так люблю Олену добре, що я без неї не можу прокидатися, або ж я би не проти випити фільжанку кави з пасічником, тоді you welcome, будь ласка, є соціальна мережа Facebook.
І але... там всіх трьох Віра, учасників. Віра, буде тільки перше місце, чи будуть ще? Приз, ну, при, я кажу, приз глядацький, приз, головний приз – це смс-повідомлення, завдяки смс-повідомленню. Другий приз – це глядацьких симпатій. Все дуже просто. На соціальній сторінці Facebook допис буде Закарпаття FM, яке буде поширено на Світ FM і на телерадіокомпанії М-Студіо. Там буде... Ми будемо збирати не кількість переглядів, не кількість лайків, а буде і голосування просто так. Тобто, якщо ви підтримуєте даного учасника, ви клацаєте так. Коли буває так і ні, ні, ми вирішили не класти, ну, тому що це якось ну, не підтримує зовсім. Буде так. Хто буде мати найбільшу кількість, так, той кількість варіантів, так, той отримає приз глядацьких симпатій. Ну, глядацькі симпатії це залишається, ну. Побачимо, побачимо 16-го числа будемо дарувати. Я думаю, 16-го числа будемо вручати обов'язково у вас і сертифікат, і приз глядацьких симпатій. Будемо це поєднувати. В будь-якому разі, я раджу вам голосувати, не бути байдужими, голосувати за своїх улюблених учасників, слухати правильні дивитися правильний телеканал, слухати правильні радіостанції. Ну і не забувати про те, що голосування триває, і в нас вже попереду 26-те. Знаєш, ми ще не встигли з цим розібратися. Уже 26 грудня йде. Я не можу не проанонсувати те. Що 26 грудня радіо Закарпаття ФМ святкує свою 16-ту річницю. І це знову-таки приємні будуть призи і несподіванки, будуть дуже ну, не те, що хороші призи, але знову я буду натякати, це знову подорожі. Це не щось таке, що вимагатиме від вас особистої присутності і обговорення вас як особистості. Тому що, ну, знаєш, дуже багато людей кажуть, ну я маю талант, але я, ну, типу... Можна інкогніто? Так, можна бути інкогніто, головне бути активним користувачем соціальних мереж. Mm-hmm. Отак я скажу. І у нас приз буде теж подорож. А куди, я поки що не скажу, тому що вона дуже крута, а поки що голосує. Треба запам'ятати, 26 грудня. 26 грудня. Так, але про це потрібно... Пам'ятати про листопад, саме коли будуть підсумки 16-го. Так, готуйте свою позитивну відповідь. 16 листопада ми будемо визначати переможців, напевно, це вже буде 15-го ввечері. Ну і найголовніше це те, що сьогодні о 12-й годині стартує офіційне голосування. З 12-ї години ми вже приймаємо смс-повідомлення. Наш смс-портал працює 24 години на добу. Будь-яку детальну інформацію знаходьте в соціальних мережах. Так, і не забувайте голосувати ще 23:20, 10:19 на початку. Наша колега Віроня Говриня проговорила про всі моменти акції спільного проекту Закарпаття ФМ, Світ ФМ і телерадіокомпанія М-Студіо. І в соціальних мережах на цих відповідних сторінках шукайте ще детальніші умови акції, якщо щось пропустили. Прощаємося з нашою гостею, але не прощаємося з вами. За декілька хвилин знову традиційно повернемось.